Надія Савченко повертається в Україну. Літак президента України з Надією на борту вже вилетів з російського Ростова-на-Дону, повідомляє агенція Reuters. Про те, що президентський літак прибув до Ростова для обміну Савченко на засуджених російських грушників, зранку повідомили одразу кілька інформагентств, як російських, так і українських, зокрема Інтерфакс та Уніан. Усі посилалися на власні джерела. За інформацією видання «Українська правда», лайнер із Савченко мав вирушити з Росії одночасно з іншим літаком, який з України везе Олександра Олександрова та Євгена Єрофєєва. Адвокат Надії Ілля Новіков сказав, що зараз він в аеропорту Ростова і що за годину-півтори матиме важливі новини. Офіційні джерела поки що нічого не підтверджують, ані в Кремлі, ані в адміністрації українського президента ситуацію не коментують. Щоправда, в найближчу годину-дві обіцяють заяву Петра Порошенка для преси з цього приводу. Зранку адвокат засудженого в Україні Олександрова Валентин Рибін повідомив, що Петрові Порошенку подали клопотання про помилування як Олександрова, так і Єрофєєва. Це підтвердила і адвокат Єрофєєва Оксана Соколовська. Каже, за її даними, помилування і обмін мають відбутися саме сьогодні.